Дивіться в новинах. На Львівщині стартує набір на службу у поліції. Оперуповноважених кримінального блоку – це 20 вакансій, і дільничних офіцерів поліції – 60 вакансій. Не викидай новорічне дерево у смітник. Є альтернатива. У нас є дві теплиці, які опалюємо. Відповідно, вирощуємо свою квіткову продукцію. Встановити рекорд заради дитячого життя. Ми хочемо врятувати життя Христині Подвірній, їй 13 років. Підсумовуємо день. Мої вітання. Слідчі, уповноважені та дільничні офіцери. На Львівщині стартує набір працівників для роботи в правоохоронних органах. Все через брак кадрів у Нацполіції, адже попередньо кілька десятків службовців просто не пройшли переатестації. Ще стільки ж пішли на пенсію чи просто звільнилися. Зокрема, за словами головного полісмена області, ставку робитимуть на молодь та випускників профільних вишів. Конкретної прив'язки до місця служби немає, тобто після оформлення на роботу того чи іншого поліцейського – можуть відправити працювати навіть у найвіддаленіший район Львівщини. Правила відбору та які потрібні документи – це можна подивитися на офіційному сайті Головного управління поліції Львівщини. Сам конкурс триватиме від сьогодні і до 27 січня. Після цього правоохоронців чекатиме спецнавчання у кілька етапів. На посади слідчих – це буде 40 вакансій заповнено, оперуповноважених – кримінального блоку – це 20 вакансій, і дільничних офіцерів поліції – 60 вакансій. Буде підготовка 3 місяці, фактично це буде чисто поліцейська підготовка для них. Оформити паспорт громадянина України у формі ID-картки або ж для виїзду за кордон тепер можна у центрах надання адмінпослуг. Така новація діє від 5 січня. За цей час послугою скористалися більше сотні львів'ян. Із переліком документів, необхідних для оформлення того чи іншого паспорту, можна ознайомитися на сайтах міських ЦНАПів. Наприклад, ви прийшли зробити паспорт громадянина України вперше. Це процедура безкоштовна. Вам виповнюється 14 або 16 років, ви приходите до нас до центру. Абсолютно ніяких фотокарток з собою приносити необхідно, ми фотографуємо на місці. Відбиток пальчиків також на місці і підпис також цифровий. Ви знаєте на місці. Що необхідно з собою мати? Процедура безкоштовна, квитанцію оплачувати не потрібно. Свідоцтво про народження, оригінал, ну і паспорт когось одного з батьків, мами або тата. Якщо ми говоримо про паспорт у вигляді ID-картки, то вартість послуги становить до 20 робочих днів – це 279 гривень. Якщо до 10 робочих днів – 366. Якщо ми говоримо про закордонний паспорт, то послуга там 500 з лишнім гривень. І якщо до 7 робочих днів, то 810 гривень. У центрі Львова встановили новий тариф на вивезення сміття. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міськради. Відтак, у Галицькому районі міста тарифи на послуги для населення становитимуть 390 гривень. Ціну відкоригували у зв'язку зі зміною перевізника побутових відходів. Попередньо тариф становив 394 гривні. Як зазначили в міськраді, проблеми з вивозом сміття у Галицькому районі Львова немає. І компанія, яка займається вивозом сміття у центрі міста, не помічена у несанкціонованому скиді твердих побутових відходів. Ну, тарифи практично не поміняються, навіть дещо стануть нижчими, тому що, як ви вже знаєте, в Галицькому районі визначено виконавцем послуг ТЗОВ «Грінера». Їхній тариф становить 390 гривень. Львівська міська рада збирає пропозиції щодо надання послуг з вивезення та утилізації побутових відходів з території львівських комунальних підприємств. Йдеться про всі райони міста, окрім Галицького, де такий конкурс було проведено раніше. Зацікавлені фірми можуть подавати свої пропозиції у відповідні районні адміністрації. Конкурси оголошені в Личаківському, Шевченківському, Сихівському, Залізничному та Франківському районах. Збір пропозицій у Личаківському районі триває до 6 лютого, у Шевченківському – до 31 січня, у Сихівському – до 13 лютого, у Залізничному – до 17 лютого, у Франківському – до 24 січня цього року.
Відсвяткували. Новорічні ялинки потішили очі українців та масово почали з'являтися на вулицях міста біля смітників. Однак вони можуть бути ще корисними. Львів'ян закликають не викидати ялинки, а здавати їх для утилізації. Спаливши хвою, можна обігріти теплиці. Ялинковий сезон добігає до кінця. Цього року лісівники підготували для львів'ян понад 8 тисяч живих ялинок. Постійно користується попитом ялиця біла, власне, і торгівля проводиться в більшості ялицею білою, але так само люди купляють і ялину, звичайно, і сосну. Реалізація з року в рік падає. Минулого року ми реалізували 9,5 тисяч, цього року 8,2 тисячі, то рахуйте, що вже на 1300 падає. Ну, так само зараз останні роки дуже попитом користуються оті в'язані ялинки. В оселях львів'ян вічнозелені ще стоять. Люди кажуть, прикрашатимуть домівки ще до кінця цього тижня. Викидають мусорник потім. Ми веземо на село і спалюємо. Всипаємо гілочки, викидаємо через вікно і в смітник. А більше куди, не знаю, де можна у Львові діти ялинку. На смітник викидати не обов'язково, зізнаються комунальники. У Львові другий рік поспіль збиратимуть ялинки для утилізації. Якщо хвої буде багато, запустять ось цю дробильну машину. Наразі поодинокі ялинки рубають вручну та кидають в котел. Опалюємо теплиці. У нас є дві теплиці, які опалюємо. Відповідно, вирощуємо свою квіткову продукцію. Також в них зимують і лебеді, які є зі Стрийського парку і парку Левандівського озера. Ну і тому так опалюємо таким чином. Всохлі ялинки ще можна перетворити на тирсу, якою можна присипати молоді дерева. Утім, щоб отримати бодай один кубічний метр сировини, потрібно переробити цілий причіп ялинок. В нашій зоні найпростіше їх використовується мульчування для вирощування ягідників. Це суниця, клубніка і малина. Для цього тільки треба пропустити власне ці ялинки через подрібнювач, шредер, який робить з них щіпу, і потім ця щіпа використовується як мульча. Можна так само мульчу цю пофарбувати і використовувати вже в озелененні для прикрашання, для утворення якихось композицій кольорових. А поки в Україні масова утилізація ялинок не поширена, приносити суху хвою можна буде в цю п'ятницю і суботу до районних адміністрацій, поблизу Левандівського парку та супермаркетів на вулицях Хвильового Тичини та проспекті Чорновола. Їх збиратимуть спеціальні машини. Ірина Качмарик, Тарас Фомін та Назар Петуляк. Новини. Далі про інтернет-ресурс для військових, нові рекорди та новини спорту. Залишайтеся з нами. Військовий інтернет-портал. В Україні вже рік існує єдиний сайт для бійців АТО, ветеранів та їхніх родин. На цьому інтернет-ресурсі можна швидко знайти потрібну їм інформацію про центри психологічної соціальної допомоги чи навіть знайти роботу. Сайт безброні.нет покликаний сприяти швидкій адаптації ветеранів війни до мирного життя. Громадські активісти та волонтери розробили та запустили такий масштабний інтернет-ресурс, в якому зібрали понад 1000 ініціатив для бійців АТО, які нині діють в Україні. Різноманітну допомогу, інформацію про фонди підтримки, психологічні центри з адресами та номерами телефонів, медичні заклади та установи реабілітації. Все це швидко тепер може знайти боєць АТО, задавши пошук на веб-сайті конкретно про свій регіон, де він мешкає. Це проект, який працює з двома напрямками. Перший напрямок – це об'єднання на одній платформі усіх ініціатив, які надають безкоштовну допомогу ветеранам АТО в їхній адаптації до мирного життя. Це може бути юридична допомога, психологічна, медична, можуть бути реабілітаційні табори, можуть бути, наприклад, якісь послуги з перекваліфікації. Тобто це будь-що, крім грошової допомоги, крім якоїсь гуманітарної допомоги. На сайті ви можете бачити мапу, де вибирати чи за областю, чи за містом проживання, і за типом допомоги, яка вам потрібна. І фільтр вам показує, де які ініціативи є конкретно в вашому місті за цим конкретним профілем.
Ювілейний рекорд. Львівський лікар-педіатр Олег Скавеш, відомий на прізвисько «Тягнезуб», встановив 10-й рекорд України, протягнувши зубами майже півтони. Традиційно свій рекорд «Тягнезуб» присвятив благодійному марафону «Разом потягнемо», мета якого – допомогти у лікуванні важкохворих дітей. Досягнення зафіксували представники книги рекордів України. Як це було, Ольга Тимоляк бачила. Поки львівський лікар-силач готується до встановлення нового рекорду, дітлахи і самі хочуть спробувати. Разом намагаються зрушити сани з місця. Було важко? Так. Декілька хвилин підготовки і рекорд встановлено. Складність, власне, зірвати сани, бо при тому, що тут маленька вага, там десь 494 кілограми, це смішно порівняно з тим, що я тягнув по різних поверхнях. Але тут на снігу своя специфіка. Специфіка тієї поверхні в тому, що сани примерзають до снігу. І зрушити їх дуже важко. І ми зафіксували наступні результати. Загальна вага сани з людьми становить 494 кілограми. Подала відстань 21 метр і затрачений час 68 секунд. Подивитись на це дійство прийшло чимало охочих. Мене шляхетність вразила. Ця, що цей доктор, педіатр, переймається цією проблемою. Дуже тяжко такий рекорд зробити із зубами. І одна людина, то тримати дуже велику силу і бажання, і духовно бути підготовлено. А 6 років тому тоді 13-річна Христя потрапила до лікарні. Мала проблеми зі спиною та так, що з ліжка не могла піднятись. На ноги її поставив саме Олег Скавеш. Дівчина вражена досягненням свого лікаря. Це людина сильна духом і фізично, і тому що вона займається тим не для власної вигоди, а власне для на доброчинність. Це дуже добре. Я дуже пишаюся, що власне це лікар, це така хороша людина. Я знаю, що він хороший, він турботливий, він за пацієнтів своїх переживає дуже сильно. Сам силач свій рекорд присвятив благодійному марафону. Ми хочемо врятувати життя Христині Подвірній, їй 13 років, їй потрібна операція на початку кісткового мозку. Це дуже велика сума, 120 тисяч євро. Ні держава, ні батьки не в змозі це зробити самостійно, тому ми в такий спосіб, власне, привертаємо небайдужих людей увагу. Допомогти дівчинці можна, перерахувавши кошти на рахунок благодійного фонду, який ви зараз бачите на своїх екранах. Ольга Тимоляк, Володимир Ролюк. Новини. Колядки – це модно. Вихідними у Пустомитівському районі Львівщини мешканці селищ Оброшино та Ставчани зорганізували конкурс на найкраще виконання коляди. Найкращого колядника обирали в караоке. Адже саме так, за словами організаторів, хотіли інтерпретувати різдвяні пісні по-новому та привити любов до українських традицій молоді. Окрім цього, для місцевих виступали львівські гурти та виконавці. Мешканці селищ вважають, подібні заходи потрібно проводити частіше, бо національна культура саме родом зі села. Ще з давнини люди збирали компанію однодумців, одягали різдвяні костюми та виконували святкову пісню. Дива трапляються. В цьому переконати всіх слухачів прагнуть радійники через благодійну акцію, яку дивіться далі. Радіо FM Галичина презентувало новий сезон з новими обличчями та оригінальним музичним наповненням. А ще з нагоди світлих різдвяних свят колектив «Файного радіо» спробував подарувати своїм слухачам справжнє диво. Мирне небо нашого Різдва. Звернулася Олександра Гнатик, керівник радіо FM Галичина, з проханням знайти сім'ю, яка потребує допомоги. І таким чином якби була знайдена сім'я з Самбора, які виховують 5-місячного хлопчика Андрійка, який народився глухим. І ми вигадали 5 різдвяних історій, які розповідаються очима дітей про такі поняття, як кохання, дружба, війна, обов'язок, родина, самотність. От зараз я встану, заплющу очі, і принцеса появиться. Ми вирішили створити такі різдвяні історії, які відкриють таку цікаву завісу мрій кожного з нас. Я князь Лев. Отак, у мене навіть меч є.
якщо чесно. Відповідно, сьогодні я доношу якісь такі державницькі мотиви відносно захисту держави, інтересу жителів, громадян. От чесно, кажу. Завдання кожного правителя – захищати свою країну. І я також захищаю всіх її жителів. Сьогодні ми презентували наших ведучих, наші програми, нашу музику, але одночасно поєднали це з такою благочинною метою, щоб допомогти маленькому хлопчику. Збір коштів на слуховий імплантант для Андрійка Яворського триває. На Різдво дива трапляються разом з радіо «ФМ Галичина». І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. А далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами. До завтра. Всього найкращого. Час новин спорту на ТРК Львів. Вітаю вас. Густаво Бланко Лещук покинув Карпати. Аргентинець українського походження з тренувального збору в Туреччині вирушив до іспанської Ла-Манги у табір Шахтаря. Там футболіст пройшов медогляд. Нагадаємо, Густаво Бланко Лещук перейшов до Карпат у лютому 2016 року. Одразу закріпився у основному складі на позиції центрального нападника. Загалом за Левів зіграв 26 матчів, у яких забив 9 голів. У Львові відбулись міжнародні змагання з легкоатлетичних стрибків «Меморіал Олексія Дем'янюка». Участь у турнірі взяли стрибуни з Грузії, Хорватії, Угорщини та Білорусі, та більшу частину учасників склали українці. Спілкувалися з легкоатлетами і Зоряна Папка. Традиційний міжнародний турнір із стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка» пройшов на цих вихідних у Львові на велотреку «СКА». Це міжнародні змагання з легкоатлетики по стрибкам у висоту. Дуже важливо, що ми сьогодні пам'ятаємо про нашого учасника Олімпійських ігор Олексія Дем'янюка, який, на превеликий жаль, трагічно загинув. Але тим не менше, він після себе залишив хорошу школу, і сьогодні його син тут виступав і також став черговий раз чемпіоном цього меморіалу. Серед чоловіків у сьоме здобув першість син Олексія Дем'янюка Дмитро. Я турніром задоволений в плані організації, як організатор. А як спортсмен, звичайно, я розстроєний, тому що далася в знаки стара травма і біль була досить відчутна, я просто не міг штовхнутись, тобто стрибнув стільки, скільки треба було, щоб отримати перше місце і далі відмовився, тому що просто поберегтися, щоб не перекреслити майбутній сезон змагальний. Кращою серед дівчат стала представниця броварів Аліна Шух, яка у фіналі обійшла бронзову чемпіонку Європи з легкої атлетики Ірину Геращенко. Чудові емоції, просто неймовірні. Це дійство, це свято тут, це не просто змагання і з особистим рекордом, тому такі емоції, для цього треба жити, я думаю. Сподівання були на вищу висоту, аж я була готова, але це є особистий рекорд у приміщенні, тому і цьому я дуже рада. Учасники довго і наполегливо готувались до цього сезону. Тепер кожен прагне здобути нові нагороди і встановити власний рекорд. Це перший старт наш традиційний меморіал Дем'янюка. Завжди стрибали, вдавалося, щось не вдавалося. Стрибнув 210, радий тому, що є. На цих змаганнях учасники не лише боролись за першість, але й мали можливість набратись нового досвіду, поспілкуватись з представниками інших країн та просто гарно провести час. Зоряна Папка, Володимир Ролюк, новини спорту. На Турківщині триває Кубок світу з лижних гонок і біатлону серед паралімпійців. За підсумками перших днів змагань, українська збірна – найперша у командному заліку. Окрім наших спортсменів, медалі встигли здобути лижники із 8 країн – Німеччини, Білорусі, Кореї, Франції, Австрії, Японії, Фінляндії та Китаю. Нагадаємо, Кубок світу триває на трасах Західного спортивно-реабілітаційного центру Національного комітету спорту інвалідів України, що в селі Яворів Турківського району. За нагороди борються спортсмени із 18 країн. І це все про спорт на сьогодні. Приємного вам вечора та вдалого тижня. Побачимось уже завтра.